Віталій Кличко повертається у велику політику. Ймовірно, удар стане центром об'єднання політичних сил країни. Про це заявив політолог Вадим Карасьов на своїй сторінці у Фейсбук. Кличко виступив з пропозицією зібрати Національний форум єдності, пише експерт. Також на з'їзді представили економічний план партії та висунули кандидатом на 206-му виборчому окрузі секретаря Чернігівської міської ради Олександра Ломако. Політика – це не тільки зміст, але й форма. Форма була дотримана. Значний список іноземних політиків, які прислали свої відеозвернення – Дональд Туск, Елмар Брок, Карл Нехамер. Але головне – гості з'їзду з числа українських політиків – Порошенко, Рудик, з голосу представники Батьківщини. Вадим Карасьов вважає, що в українській політиці розгорнулася боротьба, хто перетягне Кличка на свій бік. Але сам Кличко у своєму виступі чітко заявив – на вибори удар йде самостійно. Це зрозуміло, пише Карасьов. Але це не виключає момента, коли приєднуватися буде вже ні до кого. І тут все може бути дуже цікаво. Ймовірно, що найближчим часом саме удар стане центром об'єднання політсил в Україні, прогнозує експерт. В цілому Кличко повертається в велику політику. Цим з'їздом він продемонстрував серйозність своїх намірів, підсумував Карасьов.